а потім будемо вже швидше на початку. Значить, кілька основних моментів. Давай 69-ї ми починаємо. В принципі, це основна її, тут близько 70% Карпатки є. Ось цей пік свідчить про те, що є Карпатка. Але є підмішано тут і явно є підмішана якась типу карніки. От вона, карніка десь підмішана, оцей пік характеризує, що карніку. Але ще один нюанс треба було би сказати тут, характеризуючи цю сім'ю. Значить, ось крутизна ось цих схилів. От крутизна. От, наприклад, 70-й, от тут дуже крута схили. І теж на Карпатка вона. Але от, от така крутизна схилу говорить, дуже круті схили. Говорить про те, що ця сім'я, розумієш, вона Карпатка, але вона має дуже різкі ознаки. Це значить, що якщо умови навколишнього середовища будуть різко мінятися, то ця сім'я, її шанс вижити, буде малий. А от коли пологі такі схили, оці пологі схили, то виходить, що ця сім'я є дуже така лабільна, яка їй легко в змінних умовах пристосовується до тих чи інших умов. Угу. А от така сім'я, коли такі дуже круті схили, значить, чим пологіші ці будуть схили, таким чином, як і висновок. Чим пологіші оці схили, тим сім'я є більш стабільна у тебе на пасіки. Ось що важливо. Вона пристосовується. Вона дуже, вона легко і хорошо пристосовується. Чим крутіші схили, тим вона ну, не може отак пристосуватися до цього. От, наприклад, тут оця сім'я краща за 70-ту, тому що у неї якраз оці більш пологі схили. І, значить, пристосування у неї будуть направлені, ну, більш широкі пристосування. 70-та сім'я. От тут вона, зразу треба сказати, що це швидше всього. Тут основна все-таки Карпатка. Основні признаки є, характеризуються, значить, це карпатська порода бджіл, але, значить, вони підмішані, значить, кавказька і середньоросійська. Кавказька і середньоросійська. Тобто, така сім'я має певні ознаки. Чим вона, наприклад, корисна може бути для тебе? Вона може бути корисна для тебе тим, що вони будуть гарно зимувати з одної сторони, тому що оце, оці бджоли, які середньоросійські, вони легко переносять зиму. В той же час є кавказькі, значить, і тут теж домішані. Значить, вони характеризуються певними розвідками і так далі. От така сім'я може характеризуватися, в принципі, тим, що вони будуть, знаєш, не особливо злобливими. Нормально зимувати, в той же час нормально весною розвиватися, ну і так далі. Тобто, оці кавказькі, дивлячись, які ознаки збереглися в цій сім'ї, які ознаки кавказця збереглись. Якщо, наприклад, взривний розвиток весняний зберігся, отлично. Якщо кавказці своєю миролюбністю нейтралізували російську, це теж позитивна ознака. Тобто сім'я така доволі цікава саме таким от схрещуванням. Але це розуміти треба, що це є гібрид. І в зв'язку з цим, якщо ти будеш отримувати, наприклад, дочок від цієї сім'ї, то воно може йти подальше розщеплення. І це подальше розщеплення може бути не дуже позитивним, особливо можуть піти в злобливість, можуть піти, наприклад, в те, що можуть зимувати вони погано. От чому не прижилася кавказька в нашій місцевості? Тому що вона повинна зимувати дуже великими сім'ями, тому що вона не утворює щільний клуб. Із-за того, що вона не утворює, вона рихлий клуб утворює, треба, щоб дуже багато було бджоли. В результаті відходи багато бджоли і так далі. Ну, тому вони у нас погано зимують, кавказці. Тому вони у нас не прижилися. Ну, тому подальшому має от такий гібрид, де все-таки переважають Карпатка. Ну, у цього гібриду у дочок можуть вищеплюватися якісь ознаки, як позитивні, так і негативні. Я зрозумію. Тому можна дочок мати від них. Но як вони себе поведуть, ти повинен розуміти. Ти взяв, наприклад, дочку, і ти побачив, от, наприклад, у тебе 70-та сім'я хороша. І якщо вона хороша, то
значить, по ознаках. Ти попробував дочок, взяв кілька дочок від неї, але ти зразу повинен за ними чітко і жорстко слідкувати. Як тільки ти побачив вищіплення негативних якихось ознак, значить, ти повинен їх ліквідовувати і з ними далі не працювати. Значить, ось оці піки, про що я тобі говорю. Далі наступна, значить, сім'я. 71-ша. Вона теж в основі є Карпатка. В основі Карпатка. Але ось тут примісі вроді би і небагато, але от вона якраз от має оцю остроту, і примісі мало інших, то це значить, що вона може при певних умовах бути непоганою сім'єю. Але в неї немає ознак, які би допомагали. Ну, при якихось змінах навколишнього середовища. Розумієш? От то, що я вже говорив. Якщо тут може щось вищеплюватися у дочок, то тут майже нічого не буде вищеплюватися. Тому вона має дуже вузькі ознаки Карпатки, ось такі строгі ознаки Карпатки, сконцентровані, да, ознаки Карпатки, і це не є дуже добре. Тобто, щоб для виживання. Трьох, значить, то це, наприклад, практично саме ліпше виходить. Так, це виходить саме ліпше. Із цих трьох це саме оптимально. Значить, ну, можна подивитися за дочками, що буде після цієї. Може бути по-всякому вищеплюватися. Може. Можливо, от тут ось ці, оці от тут плато, які є, можливо, вони розійдуться і получиться пологий такий у дочок. Можливо, так воно буде. Але за цим всім треба слідкувати, жорстко дивитися і слідкувати. За ознаками слідкувати, як сім'я себе веде, і так далі, і так далі. Тобто постійно слідкуєш по журналу, значить, за цим, як вони себе ведуть, ці сім'ї, і як характеризуються. Тому що може бути такий варіант, коли якісь ознаки вищепляться якісь звідси, бо це все одно гібрид, це не є чиста лінія. Це все рівно гібрид, хоча він наближений до чистої лінії. Але от ознак от таких, які би лабільних давали, характеризували як лабільність, от, тобто таку, знаєш, от це є таке, валентність, є таке поняття в екології, знаєш, тобто можливість пристосуватися до неї, вона дуже обмежена в пристосуваннях до навколишнього. Тому з нею треба обережно бути, з такими сім'ями, з гострими піками.